Благодать вам і мир від Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, минулого разу ми святкували День віросповідання Святого Петра, а сьогодні у нас День навернення Святого Павла. І коли ми читали про те, як Петро сповідував, ким є Ісус, ти Христос, Син Бога Живого, то наш Господь йому сказав, що це не тіло і кров тобі виявили, але мій Небесний Отець. Отже, ми бачимо, що наше навернення, те, що Господь нас спасає, приводить до себе, це не від нас, а від Отця, від Бога і від Духа Святого. А коли ми читаємо історію навернення святого Павла, а у нас текст сьогодні Дії, 9 розділ, вірші з 1 по 19, і ми пам'ятаємо цю історію Павло часом повторює з невеликими варіаціями, то ми також бачимо, що от навернення Павла ще менше від нього. Тому що якщо в випадку із Петром все було якось поступово, ми пам'ятаємо, як вперше зустрілися Господь із Петром, коли його покликали, перший розділ Євангелія Івана, як Господь навчав, як Петро і інші учні були свідками цих чудес і науки Господа Ісуса Христа, то потім такий був мізковий штурм у Петра, і він, коли всі промовчали, він сповідав Ісуса Господом, Христом. Але із Павлом все було ще набагато гірше. Він був ворогом Божим, і ми поки що прочитаємо вірші з 1 по 7. А Савл, іще дишучи грізьбою і убивством на учнів Господніх, приступивши до пересвященика, попросив від нього листи у Дамаск, синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати і привезти до Єрусалиму. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його, а він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку?» А він, затрусившись та налякавшись, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь: «Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». А люди, що йшли з ним, онімілі стояли, бо вони чули голос та нікого не бачили. Отже, ми бачимо цей момент, коли Господь Ісус уже по Вознесінні через певний час, уже досить тривалий проміжок часу, з'явився цьому гонителю християнства, Савлу, фарисею з фарисеїв, який допомагав каменуванню, можна сказати, Степана, охороняв шати пересвящеників, інших членів Синедріону, який похваляв убивство Степана, який, як написано у нас, дишав грізьбою і убивством на учнів Господніх. І ось він просить такого дозволу, грамоти на переслідування християн, тобто тих юдеїв, які відпали від того традиційного фарисейства, фарисейства законницького, фарисейства без уповання на Бога, без уповання на прийдешнього Месію, який вже в даний момент прийшов, уже не прийдешній, і йде переслідувати цих наверненців у Дамаску. І от наш сюжет і, можливо, наша тема, можна було б назвати «Дорога до Дамаску», красивий такий образ, я думаю, дуже багато проповідей мають на цей текст таку назву, і навіть образний є вислів такий «Дорога до Дамаску», коли дорога людини, життя людини, доля людини, вона змінюється, докорінно змінюється, світогляд змінюється. Але я пропоную таку назву «Навернення як примирення» або «Навернення ворога Божого», яким був Павло. І ми бачимо, що Павло близький до Синедріону. Дослідники вважають, що він був перспективний член майбутній Синедріону, молодий такий богослов, молодий фарисей, як ото у лікарів інтерни є, або стажори якісь, або молодші наукові співробітники, здобувачі якихось дискових ступенів. Так, у Павла була блискуча кар'єра попереду в юдействі, він був вихований у ніг кращого вчителя того часу, Гамалієла серед юдеїв. І ми бачимо, як все змінюється. Тобто він приходить до Синедріону, приходить як і Юда, але у нього інше ставлення серця.
Він, хоча і дише грізьбою і убоством на учнів Господніх, як ми знаємо із його пізніших свідоцтв, він чинив те не відаючи, у невірстві. Він чинив це щиро, він був переконаний у тому, що він робив. І що ми можемо сказати про Павла добре в його цей найгірший час, коли він ще не був з Духом Святим, коли він не знав особисто Господа? Ми можемо сказати, що він принаймні не був ані гарячий, ані холодний, що у нього було серйозне ставлення до духовних речей. І дуже хотілося б, щоб у нас у всіх було дуже дуже правильне, таке серйозне ставлення, щоб ми не охолоняли, щоб наша віра не охолоняла. А якщо хтось чує, той, хто ще далекий від Господа, щоб теж не був такий ні холодний, ні гарячий, а саме серйозно ставився ось до цих викликів духовних. Тому що це найсерйозніше, що є в нашому житті. Наше ставлення до Господа. Отже, ми бачимо цього ворога дороги Божої, на яку Ісус його от поставить, на цю ж дорогу. Ми пам'ятаємо, що учнів часто називали тих, хто йдуть шляхом, дорогою. І ми знаємо, що Ісус є дорогою разом із тим, що є правдою і життям. І ми знаємо, що це єдина дорога, яка веде до життя. І ось ця дорога в Дамаск і світла із неба, як ми бачимо у третьому вірші. Колись на одному біблійному занятті ми в місії роздумували над цією ситуацією. Одна сестра сказала, що Бог може, ну от з такими впертими грішниками, з якими ніякі вже аргументи не діють, Господь може сам таким надприродним чином втрутитися і з'явитися, і показати і свою велич, і свою милість таким чином. Тобто от ми бачимо, що хтось може проходити цей шлях навернення більш гладко, більш так без драматизму такого, а от тут справді поворот на 180 градусів. Але якщо ми пройшли цей шлях не таким драматичним чином, а поступово, то також маємо пам'ятати, що колись ми були під владою демонів, під владою тих духів піднебесних, які витають навколо, і не обов'язково бути от таким якимось або наркоманом, або вбивцею, або таким вбивцею, мабуть, з благословення навіть релігійної влади, Синедріона. Але якщо у нас було життя і більш-менш стабільне, і нормальне, ми знаємо, що поки Христос його не наповнив, поки він не поставив на свою дорогу і не повів, і ми не пішли слід за ним, ми залишаємося так само ворогами Божими, просто можемо виглядати краще, ніж ті біснуваті, яких сілював Господь, виганяючи із них тих свиней. І ми бачимо, що оце світло із неба, яке з'являється перед Павлом, третій вірш, і перед цим світлом він не може встояти, це справді показує, ким є Бог. Бог є світлом, і наш Господь, як втілений Бог, є світлом. І ось оце світло освітлює темряву, нашу темряву, наші гріхи, як говорить вся Біблія. І наш Господь сам в Євангелії Івана каже: «Я світло для світу». І тут от наочна ілюстрація, яким чином ворог стає другом Божим. Тому що нас Господь просвіщає, просвітлює, освітлює, показуючи всю ганебність наших гріхів, але разом показуючи свою милість. Але ця милість також пройшла через ганебний день на Голгофі, через слабкість Господа, через слабкість Божу, через насміхання над Богом. Але ми знаємо, що Бог не може бути посоромлений і осміяний, хоча його і осміювали. По суті, це наш гріх був осміяний, ми можемо сказати, це ми були осміяні. І це милість Божа, що Господь це все поніс і пережив за нас. І коли ми стоїмо перед Богом, перед його світлом, то ми налякані. От Павло, він падає, падає на землю. І ми знаємо, що разом із тим це шлях благословення для Павла, тому що він буде посудиною, обраною посудиною, як далі сказано в нашому тексті, яка буде святити язичникам. Ну, посудини бувають різні, і Слово Боже нам теж називає різні посудини, є різні асоціації у нас, там вино набирали, там ще якась посудина на честь, на нечесть,
Але у мене асоціації з тими посудинами, які були у давніх греків, юдеїв, римлян, яких ставили світильник, олія була, і освітлювали темряву, освітлювали на дворі або освітлювали в хаті. І ось такою посудиною, яка буде світити язичникам, стає цей Савл, майбутній Павло. І він навертається по дорозі до язичницького міста, іде переслідувати християн ранніх із юдеїв, але саме на цій дорозі він перетворюється із ворога Божого через примирення у дитину Божу і в цю посудину. І ось ми бачимо запитання нашого Господа. Коли Павло упав, то Господь каже: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Ми бачимо любляче запитання Господа, дуже любляче. Мені пригадується в таких випадках завжди запитання до Юди, якого ми вже згадували, Іскаріотського. Що тобі, друже, коли той привів сторожу арештовувати Господа? Господь любить вас. Господь любить вас, коли ви навіть не примирені. Господь любить вас до останнього, він довготерпить. Він хоче примирити вас своїм словом. Він приводить нас до себе через таїнство, хрещення. Він покріплює нас. У кого бувають рецидиви, ворожості до нього? У кожного, у когось це, знов-таки, більш драматично. У когось це так тихо, спокійно. Але Господь бачить серце наше. І Господь хоче лікувати наше серце, як ми читали сьогодні у Єремії. І він вражає нас часом, але потім вирощує на нашій рані шкурку, зцілює нас. І ось оце любляче запитання Господа: чому ти мене переслідуєш? І Павло каже: хто ти, пане? І Господь представляється, каже: я Ісус, якого ти переслідуєш. І звідси ще один висновок. Коли християн переслідують, це переслідують безпосередньо Ісуса Христа. І коли нас переслідують, може сміються над нами, такі переслідування у нас м'які, скажімо так, в нашому світі, в нашому Україні нині, то це переслідування Христа, і я думаю, це має нас покріпляти і благословляти. Отже, повертаємося до Павла. Ми бачимо, що Господь відкривається по імені, і він знає і Павла по імені, і знає ім'я кожного із нас. І це також милість велика. Ісус, мученик, звертається до свого ворога, до свого переслідувача. І це пригадує нам, як наш Господь молився на хресті, коли римляни пробивали, солдати пробивали йому руки і ноги. І він молився, що вони не відають, чого чинять. Дорогі брати і сестри, в цьому світі багато релігій. Взагалі, люди без духовного життя не мають, так чи інакше мають. Хтось дзен-буддист, хтось мусульманин, хтось слухає хеві-метал, хтось поклоняється власному відображенню у дзеркалі, як в тій касті старій про Білосніжку, оця чарівниця. Але у кожного є Бог. І зазвичай це я. І чим язичництво відрізняється? Інші релігії, не християнські, тому що в центрі ми ставимо себе. Або свою націю, от класичне язичництво, або свій образ, як в тій Білосніжці ця чарівниця. Але Ісус ставить також вас в центр. В центрі Біблії, в центрі Всесвіту, звісно, Бог. Але у втіленні Бога, у втіленні Ісуса Христа, він став нашим братом. І він відновлює образ Божий в нас через свою милість. І він ставить нас в центр по-справжньому, не так, як ми себе ставимо. І він знає нас також по іменам. Він знає кожне ім'я. І про це Біблія говорить багато разів. І так він звернувся до свого ворога: «Савле, Савле, ми уникаємо ворогів. Ми не хочемо мати з ними справи. Ми просимо у Господа, дай нам сили за них молитися. Дай можливості не бачити, тому що коли ми їх вже пробачили, а потім от мене на тижні питали, що от робити, коли не можеш, от наче пробачив, а потім бачиш цю людину, і це зло піднімається, це непрощення піднімається. Вихід один – дивитися тільки на Ісуса Христа, який іде до свого ворога, до того, хто його переслідує тут, у своїй славі, і являється, і навертає його, і приводить до себе. Або згадаємо ще раз Голгофу, як Господь прийшов свідомо, як йому важко було, скільки разів він свідчив учням, що йому треба бути виданим, розп'ятим, що він буде зраджений. І не те, що там фарисеї, садукеї його зречуться, друзі зречуться, але він йшов на це і в цьому любов Божа, в цьому милість Божа. І це єдине, що може нас мотивувати до християнського правдивого життя.
до прощення своїх ворогів, до того, щоб благословляти їх, і до того, щоб у нас була гарна церква і гарні родини, щоб ми блаженно прожили, пройшли цей шлях. Отже, сила Божа у слабкості. У слабкості ясел, нещодавно було Різдво. У слабкості Христа. І тут Господь Всемогутній, по правиці Божій, в тілі вознісшись, залишається в тілі, але Він з'являється у своїй славі. І Він сходить до цього ворога свого. І відкривається йому. І ми бачимо, що Павло капітулює перед цим. Савл ще не став Павлом, він капітулює. І він питає, що мені робити? Ісус розповідає, іди до міста, і тобі скажуть, що маєш робити. І от ми прочитаємо наступну секцію нашу до кінця, з 8-го вірша. Тоді Савл підвівся з землі, і хоч очі розплющені мав, нікого не бачив. І за руку його повели, і привели до Дамаску. І 3 дні невидящий він був, і не їв, і не пив. А в Дамаску був учень один, на ім'я Ананій. І Господь у видінні промовив до нього: «Ананію». А він відказав: «Ось я, Господи». Господь же до нього: «Устань і піди на вулицю, що простою зветься, і пошукай в домі Юдовім Савла, на ім'я Тарсянина, ось бо він молиться». І мужа в видінні він бачив, на ім'я Ананія, що до нього прийшов і руку на нього поклав, щоб став він видющий. Відповів же Ананій: «Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив Єрусалимі святим твоїм. І тут він має владу від пересвящеників, щоб в'язати усіх, хто кличе ім'я твоє». І промовив до нього Господь: «Іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями і синами Ізраїля. Бо я покажу його, скільки має він витерпіти за ім'я моє». А Ананій пішов і додому війшов, і руки поклавши на нього, промовив: «Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющий і наповнився Духа Святого». І хвилі тієї відпала з очей його ніби луска, і зараз видющим він став, і вставши, охрестився, і прийнявши поживу, на силах зміцнів. Отже, дорогі брати і сестри, ми говорили про силу і слабкості, яку явив Христос на Голгофі. Тут ми бачимо, що той сильний молодий юнак, молодий чоловік, Савл, також опинився у слабкості. Він капітулює, він став калікою буквально. Велич Божа, сяйва Божа його осліпила. Але ми бачимо люблячого Господа Ісуса Христа, люблячого лікаря. Нам дуже часто не вистачає його покори і його любові. Плоть воліє нами керувати. Ми воліємо часто стверджуватися. І коли ми пригадаємо Филип'ян, 2 розділ, про те, як сказано, що нам треба інших вважати за більших від себе. Це великий виклик у нас в житті. Пастирі часом так нарікають, скільки разів ці вірші не читаються. Вважайте інших, ближнього, за більшого від себе. Служіть як раби. Вішають в церкві, на вході, на виході, над проповідницею, а все одно конфлікти, все одно плоть бере своє. То знов-таки у нас один вихід – дивитися на Ісуса. І Павло там, в Филип'янах, в 2 розділі, показує на Христа. Він не каже: раз-два, отак от будьте рабами, іншими слугами, служіть. От по слову моєму, він показує приклад Христа, який, бувши у Божій подобі, не вважав за захват, не вважав за трофей, за набуток, бути Богові рівним. Бо він справді був Богові рівним. Як правило, наші якісь амбіції, коли ми стверджуємося, хочемо показати, які ми великі, християни, чи бізнесмени, чи вчителі, чи лікарі, чи ще хтось, чи в сім'ї щось із себе представляємо. Це часто від нашої невпевності, від нашої плоті, яка знає, що ми не відповідаємо цим титулам. І мені згадується Льюіс, Клайв Льюіс, який колись сказав: чим більше в людині Бога, тим менше вона схожа на Бога. На Бога в поганому розумінні. Знаєте, цар і Бог, який-небудь там Ірод, або ще якийсь, або начальник у когось із вас на роботі, можливо, такий. Цар і Бог. І мені пригадалось, як один брат молодий розповідав, як в іншій громаді була така проблема.
на катехизиці вчили молодь, вчили там, ну, на дому вчили навіть. І ось приходить, а у сестри вдома заставочка на цьому, на десктопі, на скрін-сервері. Всі дівчата як дівчата, а я богиня. Тобто, розумієте, ми любимо бути такими богами або богинями. І саме ми відчуваємо, що ми не такі, і тому от намагаємося, знаєте, як кажуть, понт такий, от такі амбіції. Але насправді у Христі у нас відновлюється образ Божий. І справді, ми вже говорили, Ісус по-справжньому ставить нас в центр. Не наше его, а наш новий відновлений образ Божий. За ним, за його створителя, як він був створений. І це тільки від Духа Святого. Або, згадуючи віросповідання Петра з минулої неділі, це від Небесного Вітця. Ми бачимо Павла безпорадного. Для того, щоб ми прийшли до Бога, дуже часто нам треба бути безпорадними. Буває, коли все добре, ми не приходимо, нам і так добре, нащо нам Бог? У нас все прекрасно і так. І ми бачимо, що у Павла вимушений такий піст, у нього є час подумати, і це благословення велике. Таким чином Бог готує серце грішника до зустрічі із словом і таїнством, в даному випадку із хрещенням. Є особливі такі важкі випадки, коли він готує через обставини нашого життя, такі як у Павла, дарувавши йому сліпоту, яка стала, в принципі, блаженством, тому що він не міг бачити всього тимчасового, а сконцентруватися тільки на духовному, згадувати зустрічі з Ісусом і пам'ятати тільки його останнє, що він бачив, оце світло. Я дозволю собі ще одну цитату із Клайва Льюіса, мою улюблену, одну з улюблених. Бог звертається до кожного із нас. Бог спочатку звертається до нас шепотом своєї любові. Часом ми не чуємо, зазвичай не чуємо. Потім Бог звертається до нас через голос сумління, через докори нашого сумління. І римлянах Павло показує, що і язичники мають сумління, яке показує на закон, на заповіді, принаймні на другу скрижаль. Але коли ми не чуємо цього, або не хочемо чути, зазвичай не хочемо чути, тоді Бог звертається до нас через рупор страждання. І до Христа ми приходимо дуже часто через страждання, через якісь непереливки, проблеми, а часом і через страждання. І ми бачимо, що такий акцент страждання, от каліцтва в даний момент є і в житті Савла, майбутнього Павла. Я вам хочу сказати, що благословені ви, хто почули голос Бога. І ще більш ви благословені, коли чуєте шепот Його любові, коли чуєте голос сумління, яким Він промовляє нам. І дуже добре, коли ми не проходимо через страждання в наверненні, але краще через них пройти, ніж залишитися без Христа і загинути. І, до речі, далі у нас Лука записує ці слова Господа про те, що Павло є вибрана посудина, і буде носити ім'я перед народами і царями, перед язичниками. І я покажу, Христос каже, скільки має він витерпіти за ім'я моє. І Павло знав, що він страждає. Страждає, коли він згадував, що він сам гнав. І його гнали потім. Він похваляв вбивство Степана, а потім Павла каменували. Ми пам'ятаємо, думали, що він уже вбитий. Але по милості Божій залишився живий. Кінець кінцем він закінчив життя, як ми знаємо з історії церкви, мучницькою смертю. Але коли ми маємо в стражданні час із Ісусом, то ми поділяємо із ним і страждання, і майбутню насолоду небес. Отже, дорогі брати і сестри, підсумовуючи проповідь, ще маємо сказати, що навіть в такому екстраординарному випадку, як видіння, коли Господь особисто з'явився уже по Вознесінні своєму Павлу, Господь все одно використовує тіло і кров, освячене тіло і кров. В даному випадку Ананія, який приходить і приносить Євангеліє йому, який проголошує прощення, який сілює і який приводить до хрещення. Зверніть увагу, як Ананій звертається до Савла. Савле, брате! Вражаючи, тільки що він не хотів іти туди і сказав це в видінні Господу, тому що як Йона не хотів іти до ніневитян, або як учні готові були на самарійське місто огонь з неба звести, але Господь, він змінює ставлення. Люблячий, добрий Господь, який сам пройшов через ті страждання,
Він знає, як нас провести через спокуси цього світу, через випробування, як дарувати блаженство тут, а ще більше на небі, якщо навіть воно через ризик і через страждання. І ми бачимо обрання святого Павла. Він обрана посудина. Ну, обрання не тут, ми навернення бачимо, обрання предвічне. І це має нас всіх потішати, тому що Господь, Він ніколи від нас не відречеться, не відступиться. Є різні схеми, які в церквах різних малюють, як воно все, яким чином все буде відбуватися, чи це стосується нашого майбутнього життя із Господом до кінця фізичного життя після навернення, яким чином людина віруюча ніколи не відступиться, начебто, хоча ми знаємо, що люди, які були в церкві, які служили Господу, які названі були служителями справді вірними, а потім відступали, і в нашому житті цього багато. Але Господь, Він не хоче, щоб ми малювали якісь схеми і шукали собі якогось заспокоєння фальшивого. Господь каже, що Він ніколи від нас не відступиться і показує, що наше серце лукаве з іншого боку, що ми можемо відректися Його, ми можемо відступитися. І у нас є один рецепт – триматися міцно Господа, слухати Його голос і не заходити в необ'явлену волю Божу, а радіти цій доктрині про обрання і радіти тому, що Господь знає все наше життя до кінця. І радіти, що нам треба і терпіти часом, і той, хто витерпить до кінця, той спасеться. Не малювати якісь рожеві перспективи, уявлення таке якесь абсолютно ідеалістичне, що має мало спільного із Біблією, але дивитися, як Святий Дух показує нам, що все наше життя від нашого навернення, яке на 100% залежить від Бога, в якому Він відкриває нам і приводить до себе, а потім все наше життя – це боротьба із нашим гріхом, із нашою гріховною плоттю. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні говорили і бачили примирення ворога Божого, Савла, який став великим апостолом, Павлом. Ми бачимо цю дорогу в Дамаск. Кожен із нас, мабуть, пройшов цю дорогу, можливо, хтось тільки на ній. І, дорогі брати і сестри, радіємо тому, що Бог веде нас і слухаємо Його тихий і лагідний голос. І нехай, якщо ми і осліплені, то тільки Його любов'ю, а не гріхом. Нехай Бог береже вас від гріха, від розпусти, і нехай освітлює, просвіщає все ваше життя. На славу Божу. Амінь.